розстріляли на очах у сім'ї. На тимчасово окупованій частині Херсонщини росіяни вбили учня 8 класу. Це сталося 20 грудня в одному з населених пунктів Каховського району. Хлопець начебто щось сфотографував. Загарбники його схопили, привели додому і стратили в присутності рідних. За фактом вбивства правоохоронці відкрили кримінальне провадження. Про цей кричущий випадок далі будемо говорити з Олександром Прокудіним, головою Херсонської обласної військової адміністрації. Пане Олександре, вітаю вас. Здоров'я бажаю. Добрий день, навзаєм. Радий, що добрий зв'язок. А, на жаль, наша зустріч сьогодні з дуже чорної теми. Ви напередодні повідомили, що на окупованій території Херсонщини окупанти вбили дитину на очах родини. Розкажіть, будь ласка, що відомо на цей момент? Да, даний факт підтверджується. Учня 8 А класу загальноосвітньої школи росіяни за те, що він начебто знімав їх на телефон, привели додому до нього, де була мати і батько, і застрелили просто на очах у родини цю дитину. Мати чуть не зійшла з глузду, хотіла повіситись, але її врятували. І також потім вона пішла з дому, її довго шукали. За цим фактом директор школи подав заяву до поліції. І зараз, як ви вже сказали, відбуваються слідчі дії згідно кримінального провадження. З цього факту. Слухайте, мене не вкладається це в голові абсолютно. Мене навіть мовний апарат зараз збоїть. Я вас прошу, розкажіть, будь ласка, про оперативну ситуацію в області. І, будь ласка, я просто прошу, у нас є якісь новини про те, що цих нелюдей там мочать? Звичайно. Наші воїни зараз переписують історію і тактику війн, тому що ми зараз в 3 рази більше при контрнаступі вбиваємо їх живої сили і в 7 разів більше техніки. В той же час із-за цього, щоб помститися нашому напрямку, російська армія тільки завчора 83 рази атакувала Херсонщину, більше ніж 450 снарядів по мирним населених пунктам. В Херсоні отримали поранення 2 жінок, медичну допомогу отримали на місці. До лікарні доставили також 58-річного херсонця, який підірвався на російській вибухівці. Також обстріляла російська армія Іванівку, постраждала там літнє подружжя. До лікарні доставили 76-річну жінку з пораненнями і з її чоловіком. Окупанти вдарили по Нову Бориславу з безпілотника. Постраждав 68-річний чоловік, в нього вибухова травма, поранення ніг та черева. Та і взагалі, хто проживає в Херсоні, на Херсонщині, з вчорашнього вечора не вчухають вибухи. Постійно чуємо прильоти, вночі вдарили по лікарні в Херсоні. На щастя, обійшлось без потерпілих і серйозних руйнувань. Пане Олександре, дуже важлива тема, так, це відбудова регіону, це програма «Пліч-опліч». І от хочу запитати, по-перше, як просувається вона, так, програма відбудова, а по-друге, наскільки активно заважає цьому ворог, тому що з огляду на постійні обстріли Херсонщини, чи вдається відбудовувати, чи не є це такі перегони з ворогом за домівки, що називається? Дивіться, кожен місяць майже 8% ми додаємо до зруйнованих будинків в нашій області. Зараз 23 тисячі об'єктів цивільного і критичної інфраструктури або повністю зруйновано, або пошкоджено. Звичайно, ми не відбудовуємо в тій зоні, де постійно прильоти. Звичайно, ми робимо це в безпечних, більш безпечних регіонах. Зараз взагалі в країні немає безпечних. Тому
Ми почали цю масштабну програму з відбудови Херсонщини. Це президентська ініціатива «Пліч-о-пліч». Майже 900 жителів області мають вже відремонтоване житло. І у планах на наступний рік 5 тисяч таких об'єктів. Також розпочати відбудову 15 об'єктів соціальної сфери та водозабезпечення. Також шукаємо фінансування на відновлення 36 інфраструктурних об'єктів у 2024 році. Це великі гроші, але їх плануємо залучити від донорів, від наших партнерів і, звичайно, з державного бюджету. Угу. Не менш важливе питання – розмінування регіону. Як просувається, який прогрес там? Ну, повірте, Херсонщина на першому місці в Україні з площі розмінованих територій. Якщо на початку березня, коли я прийшов на посаду, було очищено від бухівки 3 тисячі гектарів, то зараз понад 156 тисяч. В 10 разів нам вдалося збільшити кількість вибухотехніків. З 80 у березні зараз більше ніж 800 працюють на херсонській землі. І плануємо на наступний рік ще вдвічі, ніж 800, збільшити кількість людей, які будуть розміновувати нашу землю. Якщо такі темпи по правобережжю, думаю, ми за ще 2 роки розмінуємо все на правобережжі. З лівим берегом це 70% нашої Херсонщини. Дякуючи Збройним силам, ми сподіваємося на звільнення, і там люди дуже сподіваються на це, і будемо займатися розмінуванням там. А скажіть, будь ласка, завдяки от такому великому доволі розмінуванню, чи вдалося збільшити аграрні площі області? Так, звичайно, зросла площа посівних земель. У наступному році прогнозуємо збільшення площі посівів у 3-4 рази. І, звичайно, ми точно і неодмінно повернемо собі статус аграрного регіону. Угу. Досі оговтується Херсонщина, я думаю, що це ще довго буде, від наслідків руйнування російськими злочинцями воєнними дамби. Наскільки ситуація, принаймні, на підконтрольних територіях, наскільки вона умовно нормалізована? І що ви знаєте про ситуацію на непідконтрольних, на тимчасово окупованих територіях? Звичайно, різниця дуже велика від підконтрольної і непідконтрольної території. Щоб ви розуміли в цифрах, 262 мільйони гривень – це просто сума допомоги, яка надана людям від держави, від області, від місцевої влади та міжнародних організацій. Це компенсації постраждалим від великої води. В той же час зараз в деяким більш безпечним регіонам, які також постраждали від великої води, пішли виплати. 2 територіальні громади людям по 15 і 30 мільйонів гривень цим громадам виплачуватися будуть за пошкоджені будівлі. Тобто постійно працюємо, комісії і дотепер працюють, описують це в небезпечних ділянках. Тому, якщо порівняти з лівобережжям, люди кричать вже про допомогу, окупанти жодним чином нічого не зробили, і не реагують на їхні потреби. Пане Олександре, я вам дуже дякую за розмову, за ваш час і, звісно, за вашу роботу, як я завжди кажу, це абсолютно щиро. Це Олександр Прокудін, голова Херсонської обласної військової адміністрації, був у нас на зв'язку. Дякую вам. На все добре.